Медико-соціальна експертиза проводиться з метою встановлення інвалідності хворим, що досягли повноліття, потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання особам з інвалідністю, що звертаються для встановлення інвалідності, за направленням відповідного лікувально-профілактичного закладу охорони здоров'я після проведення діагностичних, лікувальних і реабілітаційних заходів за наявності документів, що підтверджують стійке порушення функцій організму, обумовлене захворюваннями, наслідками травм або вродженими вадами, які спричинюють обмеження нормальної життєдіяльності особи. Медико-соціальна експертиза проводиться після повного медичного обстеження, проведення необхідних досліджень, оцінювання соціальних потреб особи з інвалідністю, визначення клініко-функціонального діагнозу, професійного, трудового прогнозу, одержання результатів відповідного лікування, реабілітації за наявності даних, що підтверджують стійке порушення функцій організму, обумовлених захворюванням, наслідками травм або вродженими вадами, які спричинюють обмеження життєдіяльності. Комісія проводить огляд тимчасової непрацездатної особи, що звернулася для проведення медико-соціальної експертизи протягом 5 робочих днів з дня надходження направлення лікарсько-консультативної комісії та приймає рішення про наявність чи відсутність інвалідності. Комісія проводить засідання у повному складі і колегіально приймає рішення. Відомості щодо результатів експертного огляду і прийнятих рішень вносяться до акту огляду та протоколу засідань комісії, що підписується головою комісії та її членами і засвідчується печаткою. Комісія видає особі, яку визнано особою з інвалідністю або стосовно якої встановлено факт втрати професійної працездатності, довідку та індивідуальну програму реабілітації і надсилає у триденний строк виписку з акту огляду комісії органові, в якому особа з інвалідністю отримує пенсію або державну соціальну допомогу. У разі незгоди з рішенням районної, міжрайонної, міської комісії, хворий потерпілий від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання або особа з інвалідністю має право подати протягом місяця після одержання висновку письмову заяву до Кримської республіканської, обласної, Київської та Севастопольських центральних міських комісій або до комісії, в якій він проходив огляд, чи відповідного управління охорони здоров'я. Комісія, що проводила огляд або управління охорони здоров'я, надсилає у триденний строк після надходження відповідного запиту всі наявні документи на розгляд Кримської республіканської, обласної, центральної міської комісії, яка протягом місяця з дня подання зазначених документів проводить повторний огляд заявника і приймає відповідне рішення. Рішення комісії може бути оскаржене до суду в установленому законодавством порядку.